команда з'являється з усиллями Франа Соля зліва. Уже майже наперед зі штрафним дашком суперника. Вербіч. Вербіч прокидає м'яч до штрафного дашка. Вербіч, що вже до воротарського майже входить через бокову його лінію. Ще одна діагональ. Хороший, коректний пас за думкою, за виконанням. Караваєв скидає на партнера. Соль б'є поворотом, але влучає якраз в зону перебування Ведля. І знову ж таки, сама по собі ось ця атака київської команди, як на мене, заслуговує на позитивну оцінку, бо де вона не стала реалізованою, але на всіляк випадок одним рядком констатую той момент, який був актуальним і вчора, хоча є видозміна. Одна, тим часом пас правого флангу, але важко було тут покласти корпус Денису Гармашу, він вже намагався видати із цієї початкової фази роботи в загальній групі. Вони вчора почали працювати в ній і зрозуміло, що вони поки що ще не можуть грати. Тим часом ще одне пришвидшення. Караваєв, вихід за носом, Караваєв, Караваєв, перший м'яч за київське Динамо, забуває Олександр Караваєв. 1-0 на користь універсалу правого флангу, який може зіграти і оборонцем, і півзахисником. Ну, ось тут небезпечна ситуація у нас виникає біля воріт. Руслан Нащеред, браво, пройшов бойове хрещення, як то кажуть голкіпер київського Динамо. Можливий вихід на чорополоне поле і віддати передачу назад. Караваєв, Гармаш, Гармаш на Вербіч, то у відкритій позиції був, тому отримав м'яч, Вербіч, пішов у Бірню, Вербіч б'є, підкручує Вербіч, другий м'яч, Беніміна Вербіча на зборі в Австрії, перший цьому поєдинку і хороша, м'яко кажучи, але класична для нього техніка виконання подібного удару, ось сміливо пішов нахабно, я б сказав, на свого візаві, розуміючи, що він буде грати на завершення. Останнім, так би мовити, буде входити в процес тренувальний, все одно ті дні, які він отримав, бодай з підтримуванням необхідним своєю формою після чемпіонату Європи. Ю-21, тим часом момент у Динамо в чужому штрафному. Фран Соль вже тепер злівує. Не забуває, але є Денис Гармаш, який забуває у цьому випадку 3-0. Свою справу зробити. Ось ще раз ви бачите, як Вербіч підкоплює м'яч, грає на Соля, той пробиває. І на добуванні Денис Гармаш спокійно піддивлятися. Що називається, тим часом момент для київського Динамо в центральній зоні. Удар поворотом, тут вже більш гострий кут. Караваєв якраз заграється на правому фланзі. Караваєв в центральну зону. Хороша перспективна передача на Цитайшвілі. Цитайшвілі намагається низом під дальню стійку, низом скривати м'яч, але все ж таки теж чинний чемпіон світу, як і Владислав Кучерук зараз на полі, створити певні проблеми у відбиранні м'яча і тому краще додати раціональності, але в хорошому сенсі слова. Знову атакує Цитайшвілі. Горе Цитайшвілі у чужому штрафному дачку на дальній стійці. Можна було теж закрити.